Ти бувала колись у музеї писанки у Коломиї? Колекція музею налічує понад 12 тисяч писанок і декоративних яєць з різних регіонів України та країн світу. Це писанки, мальованки, дряпанки, створені на курячій, гусячій, страусиній чи навіть перепелиній шкаралупі. До речі, Коломия – це ж біля моїх рідних Чернівців, а я й досі не була. Але завжди мріяла і тепер твердо вирішила, що поїду, як і в усі інші цікаві місця України, до яких досі не могла дістатися. Так, а поки що давай подивимось про інші проєкти, пов'язані з українськими великодніми писанками. Зараз вони реалізуються по всьому світу. Про українську великодню писанку знає весь світ. Щороку у різних країнах влаштовують майстер-класи зі створення писанок, проводять благодійні виставки та фестивалі. Один з найбільших фестів проходить у канадському містечку Вегревіль. Цього року він буде ювілейним – 50-м. 130 років тому перші емігранти з України прибули до Вегревілю. Тепер маємо нагоду приймати нову хвилю українців, і ми раді вітати їх. На щорічному фестивалі «Українська писанка» демонструємо найкращі аспекти нашої культурної спадщини. Зокрема, навчаємо створювати великодні писанки. У Вегревілі знаходиться другий у світі за величиною пам'ятник писанці. Складається він з 3,5 тисяч алюмінієвих кольорових деталей, має 5 метрів у висоту та 5,5 метрів у ширину. Писанка обертається за напрямком вітру. На конструювання гігантського яйця знадобилось понад 12 тисяч годин. Етнографиня та художниця українського походження Софійка Зєлик – авторка виставки українських великодніх яєць у США. Ініціатива Софійки полягає в тому, щоб кожен бажаючий розмалював власну писанку і таким чином поповнив велику живу інсталяцію. На думку мисткині, чим більше писанок з усього світу збереться для проєкту, тим більшої сили та значення набуде її інсталяція. Як етнографіня та народна художниця, я займаюсь культурною дипломатією, створюючи писанки. Спочатку розмалювання яєць було дохристиянським весняним ритуалом. Вважалося, що яйця, прикрашені символічними мотивами, прискорюють повернення Бога Сонця та сприяють відродженню природи після довгої зими. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну писанка стала моєю персональною зброєю проти цього зла. Наразі у колекції пані Зєлик вже понад 500 писанок, розмальованих у 11 країнах світу. За задумом Софійки, проєкт «Писанка – символ надії» триватиме до перемоги України над агресором. А фінальний етап вона обов'язково проведе на мирній українській землі. Мисткиня хоче символічно закопати писанки для щедрого врожаю та процвітання країни. А ще запевняє, що саме енергія та сила колективної творчості зроблять ворога нездатним сіяти хаос у світі.